Правила квізу дуже прості. Ви цікаво проводите свій час, поповнюючи знання та рахуючи правильні відповіді, ну а наприкінці пишете свій результат у коментарях, де ми всі разом їх і порівняємо. З вами канал Якибук і моя постійна рубрика «Квіз». Перший раунд. Бліц. 1 бал за правильну відповідь та 15 секунд на подумати. Кому належать ці рядки? А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Софія Андрухович, Ліна Костенко, Марія Матіос, Ірина Цілик. Правильна відповідь – Ліна Костенко. Цей латиноамериканський письменник зустрів свою майбутню дружину, коли йому було 14 років, а їй усього лише 9. Вже тоді він пообіцяв дівчині одружитися і через 17 років виконав свою обіцянку. Назвіть ім'я цього письменника. Маріо Варгас Льоса, Хуліо Кортасар, Габріель Гарсія Маркес, Пауло Коельо. Правильна відповідь – Габріель Гарсія Маркес. До свого одруження Габріель Гарсія Маркес та Мерседес Барча активно листувалися, однак за рік до весілля майбутній нобелівський лауреат заплатив дівчині 500 песо, еквівалент сучасних 1200 доларів, за повернення усіх його листів і негайно їх знищив. Від всесвітньої слави його відділяло ще ціле десятиліття, але Габріель Гарсія Маркес завжди ретельно ставився до того, щоб їхнє з Мерседес життя було виключно приватним. Назвіть справжнє ім'я Лесі Українки. Ольга Петрівна, Оксана Васильівна, Олена Олексіївна, Лариса Петрівна. Правильна відповідь – Лариса Петрівна. Справжнє ім'я, без сумніву, найвідомішої української письменниці Лесі Українки Лариса Петрівна Косач. А згодом, у 1907 році, одразу після весілля з Климентом Квіткою, до прізвища Косач додалася ще й приставка «Квітка». 1 липня 1874 року в США у продаж поступила перша партія друкарських машинок Ремінгтон. Який відомий американський письменник став одним із перших покупців? Герман Мелвіл, Марк Твен, Едгар Аллен По, Джеймс Фенімор Купер. Правильна відповідь – Марк Твен. Саме Марк Твен пишався тим, що першим застосував цей корисний винахід у літературі. Незабаром він приніс у видавництво свій знаменитий твір про пригоди Тома Сойера, надрукований на машинці. Це був перший подібний випадок у світі. Чим, за словами друзів Василя Симоненка, молодому поетові вдалося причарувати майбутню дружину Людмилу? Медовим квасом, вишневою настоянкою, виноградною горілкою, трояндовим вином. Правильна відповідь – трояндовим вином.
Один із друзів Василя Симоненка, журналіст Микола Сніжко, розповів, що причарувати Люсю вдалося завдяки вину «Строянд». Робити цей напій він навчився під час відрядження у Тальне, і коли Василь вперше побачив свою майбутню дружину, то купив отакенну корзину «Троянд», зробив із них вино, пригостив її і причарував. А ще пообіцяв робити щовесни трояндове вино, щоб закріпити успіх. Також, за словами Сніжка, Василь називав своє фірмове вино на французький манір – «Симоне», а дружину Людмилу – «Люсьєн». Яке творіння Джерома Девіда Селінджера мало значний вплив на суспільство Америки? «Ловець у житті», «Чудовий день для рибки-бананки», «Френні», «Вище крокви будівничі». Правильна відповідь – «Ловець у житті». «Ловець у житті» незмінно вважається одним із найкращих романів ХХ століття, втім саме для США він має особливе значення, бо за допомогою свого персонажа Голдена Колфілда Селінджер досліджує практично усі проблеми, з якими стикається американський підліток на шляху свого становлення. Кому належать ці рядки? Утім, жодна з книжок не давала відповіді на запитання, що відбувається, коли дражлива пауза між ударами серця розтягується до безкінечності. Макс Кідрук, Сергій Жадан, Любко Дереш, Юрій Андрухович. Правильна відповідь – Макс Кідрук. Хто з відомих французьких письменників і досі посідає перше місце в світі за кількістю надісланих за життя листів? Шарль Бодлер, Жюль Верн, Марсель Пруст, Вольтер. Правильна відповідь – Вольтер. Вольтер був різнобічним письменником, створюючи роботи майже в кожній літературній формі. П'єси, вірші, романи, есе, історичні і наукові праці. Також за своє життя він написав та надіслав понад 20 тисяч листів, більше ніж половина з яких збереглася й понині. Яке прізвисько від друзів отримав Юрій Іздрик за свої музичні таланти? Людина Семпл, Людина пісня, Людина мюзикл, Людина оркестр. Правильна відповідь – Людина оркестр. Юрій Іздрик закінчив музичну школу по класу віолончелі та фортепіано, згодом самотужки опанував гру на гітарі та мандоліні. Його часто називають людиною-оркестром, оскільки крім літератури він займається ще й музикою. Який видатний твір написав прадід Френсіса Скотта Фіджеральда? Текст Конституції США, текст Декларації про незалежність США, текст Державного гімну США, текст Уставу Конгресу США. Правильна відповідь – текст Державного гімну США. Френсіс Скотт Кі, прадід автора Великого Гетсбі, дійсно був автором Державного гімну Сполучених Штатів Америки. Саме тому, коли народився Фіджеральд, він і отримав ім'я Френсіс Скотт. Який факт про письменника Олександра Мехеда є вигадкою? У часи Революції Гідності стояв на Майдані разом із батьком.
об'їздив Донбас, аби зібрати матеріали для нової книги. Довгий час глибоко вивчав російську філологію. Переїхав жити з Києва до Ніжина. Правильна відповідь – переїхав жити з Києва до Ніжина. Бо звісно, що насправді усе було навпаки. Випускник-абітурієнт Олександр Мехет із Ніжина спочатку переїхав до столиці на навчання. Втім, Ніжин завжди був центром його сімейного управління. Там жили батьки, там була сімейна бібліотека. Майже кожні вихідні Олександр Мехет повертався з Києва додому. Яким із наведених занять ніколи не займався Харукі Муракамі в своєму житті? Бурив свердловини для водопровідного управління Токіо, писав комп'ютерні програми, керував джаз-клубом, грав на барабанах для культового гурту Boredoms. Правильна відповідь – грав на барабанах для культового гурту Boredoms. Яка з цих українських письменниць мала честь викладати українську культуру в Гарварді? Ірена Карпа, Оксана Забужко, Катерина Калитко, Софія Андрухович. Правильна відповідь – Оксана Забужко. До речі, викладати українську культуру Оксані Забужко довелося не тільки в Гарвардському університеті, а ще й в університеті штату Пенсільванія. Щоб написати цю книгу, автор впродовж року вивчав історичні матеріали, наукові праці та навіть окультні блоги. Після виходу цієї книги вона продавалася мільйонними накладами та 40 мов. Проти її екранізації виступали в самому Ватикані. Що це за книга та хто її автор? Омана Бога Річард Докінс. Обличчя Бога Роджер Скратон. Код да Вінчі Ден Браун. Сім видів атеїзму Джон Грей. Правильна відповідь – Код да Вінчі, Ден Браун. Книгу «Код да Вінчі» та одноіменний фільм після виходу постійно супроводжували скандали. До низки судових позовів про плагіат додався також і Ватикан, який різко висловлювався проти демонстрації стрічки, підкресливши, що вона спотворює історію релігії та зловживає незнанням католицької віри. Не дивлячись на це, навіть у переважно католицьких країнах, таких як Іспанія, Італія та Мексика, квитки на прем'єру фільму були розкуплені повністю. У 2014 році вийшов у світ другий роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія», звідки пішла назва цього роману. З тексту девізу Австро-Угорщини, з реклами корму для тварин, від назви Віденського бару, від назви Угорського бару. Правильна відповідь – з тексту девізу Австро-Угорщини. Словосполучення «Фелікс Австрія» є частиною девізу, що в перекладі читається так. «Нехай воюють інші, а ти, щаслива Австрія, укладай шлюби». До речі, цю назву для роману Софії порадив її батько Юрій Андрухович.
Користуючись нагодою, хотів би щиро подякувати своїм першим спонсорам, які вже долучилися до підтримки мого каналу. Якщо ви дивитесь це відео і у вас також з'явилося бажання внести вагомий вклад у розвиток мого контенту, чекаю на вас у розділі «Спонсорство», де ви можете обрати для себе декілька варіантів залучення в мій творчий процес. Від мінімальної, але дуже приємної підтримки до вельми поважного статусу, що надає доступ до таємної бібліотеки ексклюзивних та цікавих відео. Другий раунд. Книжкові екранізації. 2 бали за правильну відповідь та 20 секунд на подумати. Завдання просте. Побачивши уривок із фільму, вам потрібно лише назвати автора та твір, за яким той був знятий. Бачите ці чорні коробочки? Вони звуться телефони, і я вам відкрию маленький секрет про ці телефони. Вони не працюють самі, зрозуміло? А вбивати телефоном уміють усі. І кожен з вас, мої кваліфіковані брокери, що не покладуть трубки, доки клієнт або купить, або бляха помре! Правильна відповідь – «Вовк з Уолл-стріт», Джордан Белфорд, 2007 року. Треба поспішати, бо потрапимо в снігову бурю. Поговоримо про це в Пітсбурзі. Я не поїду в Пітсбург. Чому? Через снігову бурю. Ти любиш яхти, але не любиш океану. Влітку ти разом з батьками їздиш на озера. Там у вас довгий сарай для човнів з дірявим дахом. Правильна відповідь – «День бабака», Дені Рубіна, 1993 року. Скинута з ледь помітного Бі-29 атомна бомба буде жахливим проявом влади і могутності. Як можна продемонструвати бомбу японцям, щоб схилити до миру? Її треба максимально недвозначно продемонструвати. І двічі. Можна обрати з 12 місць за списком. Даруйте, з 11. Я викреслив Кіото з міркувань його культурної цінності для мешканців Японії. Правильна відповідь – «Американський Прометей» Мартіна Шервіна і Кая Берда, 2005 року. Ти стоїш переді мною і кажеш: «Доне Корлеоне, я хочу справедливості». Та просиш ти без поваги. Мені не соромно, що я все життя працював на свою родину і що не схотів бути лялькою, яку смикають за шворку. Правильна відповідь – «Хрещений батько» Маріо П'юзо, 1969 року. Який вузол ти зав'язав? Сам себе питаю. І? Пробач. Я не знаю. Де мій інженер? Живий? А ти швидко риєш? Переміг? Це вже не просто суперництво. Мова йде про життя моєї маленької донечки. Не вплутуй її у це.
Правильна відповідь – «Престиж» Крістофера Пріста 1995 року. Третій раунд – тематичний, і сьогодні в нас тема «Творчість Сергія Жадана». 3 бали за правильну відповідь та 25 секунд на подумати. Хто зіграв ключову роль в житті Сергія Жадана на шляху до письменництва? Правильна відповідь Олександра Прокопівна-Ковальова, тітка Сергія Жадана. Розмірне дитинство, заохочування батьків, любов до української мови та бажання писати – це не все, що потрібно для того, щоб стати письменником. Ключову роль у цьому зіграла тітка Сергія Жадана, поетка Олександра Прокопівна-Ковальова, учениця самого Василя Мисика та вже тоді член Національної спілки письменників України. Вона також очолювала у Харкові культурологічне товариство «Спадщина» – справжній літературний осередок, який проводив власні зібрання та читання творів. 87-88 рік молодий Сергій Жадан регулярно приїздить до Харкова та разом із тіткою відвідує ці заходи. Крім цього, Олександра Ковальова прививала хлопцю гарний смак до поезії, наприклад, даючи читати Василя Стуса в самовидаві, коли ще не було його перевидань. Вона ж підтримувала молодого Жадана і в спробах писати. Він показував їй свої вірші, вона казала, що це погано, але просила писати ще. І Сергій писав. Яку назву мала перша збірка віршів Сергія Жадана, завдяки якій він виграв літературний конкурс від видавництва «Смолоскип»? Правильна відповідь – цитатник 1995 року. Моя перша книжка була самовидавча, і вона вийшла 1993 року. Мені тоді було 19. Ми її надрукували в школі в кабінеті інформатики на старих принтерах. Друкували цілий тиждень, це була якась середньовічна діяльність. Зробили 100 примірників. А потім основа цієї книжки перейшла вже до справжньої книжки, нормальної. Я вже в 17 років відчував себе поетом. Коли тобі 17, ти пишеш вірші, безперечно, ти вважаєш себе центром літературного процесу. І от цю книжку, яку я до цього надрукував на принтерах, я перенабрав на машинці, відправив на конкурс «Смолоскипа» і переміг. І мені видали вже справжню першу збірку «Цитатник» 1995 року. Яку назву мала перша збірка оповідань Сергія Жадана, яку він написав у Відні під час річного навчання у Віденському університеті? Правильна відповідь – «Біг Мак» 2003 року. Сергій Жадан їхав до австрійської столиці з твердим бажанням написати книгу і бажано прозову. Згодом із Відня він надсилав імейли Юрію Андруховичу, в яких розповідав про свої емоції від написання прози. Він говорив, що пише роман, але не може зрозуміти, подобається це йому чи не подобається. Роман, у якому є вірші, який згодом розвалиться на окрему збірку оповідань та книгу віршів. Фактично, це було 9 місяців вільного часу у Відні. Я вчився, ходив на лекції та курси німецької мови. Але я не весь час ходив, бо мені це було не надто потрібно. Я не мусив цього робити. Сидів, писав. Я написав там 2 книжки – «Історію культури початку століття» і, власне, «Біг Мак», яку назву мав перший роман Сергія Жадана.
Правильна відповідь – Depeche Mode 2004 року. Через рік після виходу Big Mac у видавництві Folio з'явився і довгоочікуваний перший роман Depeche Mode. То гостросюжетна, то абсурдно антисюжетна пригода кількох молодиків, які шукають свого приятеля по гуртожитках, заводах, полях і залізницях Сходу України. У Depeche Mode поєдналося цікаве письмо та неабияке почуття гумору. Для читацького успіху важливою була й тематика – життя молоді у великому місті. Яку назву має перший і поки що єдиний роман Сергія Ждана про російсько-українську війну? Правильна відповідь – «Інтернат» 2017 року. Безперечно, головним твором воєнного періоду Сергія Ждана є роман «Інтернат», який вийшов у видавництві «Меридіан Черновіць». Книга про важкий січень 2015 року на межі бойового зіткнення. Довгоочікувана книга про Донбас, якої чекали від письменника. Цікаво, що згодом автор відкрив невеличку завісу таємничості та розповів, яким був останній етап роботи над книгою. Коли «Інтернат» був дописаний, я віддав його почитати двом десяткам своїх друзів та колег, які згодом вказали на деякі мої промахи, помилки та суперечливості. Після цього була пауза півроку на виправлення, і ця пауза, безперечно, пішла на користь тексту. Для тих глядачів, які не змогли точно відповісти на питання третього раунду, в мене є чудове відео, яке точно допоможе вам дізнатися більше про Сергія Ждана та його неповторну творчість. Ну і не забувайте, що в мене також є Телеграм, де я планую викладати новини зі світу літератури, анонси та цікаві моменти з процесу створення подальших великих відео. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в кутку екрану. Дякую. Друзі, перед вами ще один зручний інструмент підтримки мого каналу. Якщо вам подобається моя робота і ви б хотіли внести свій вклад у розвиток мого контенту, ви можете це зробити буквально у декілька кліків. Я, в свою чергу, також хотів би віддячити вас за підтримку спеціальними бонусами, починаючи від згадки вашого імені в наступних випусках і закінчуючи раннім доступом до нового контенту або до ексклюзивних відео. Тож, доєднуючись до нашої дружньої родини, ви не тільки сприяєте розвитку мого каналу, а ще й отримуйте ще більше цікавого контенту зі світу літератури. Що ж, на сьогодні питань достатньо. Пишіть свої результати та побажання під відео, підписуйтесь на канал і очікуйте тут на нові цікаві випуски. До зустрічі в коментарях.